День відкритих дверей у відомстві Ангели Меркель. Гості готові чекати стільки, скільки треба. Дуже цікаво, хоч оком глянути, як там. Канцлерка робить те, що зазвичай політики роблять під час виборчої кампанії. Рукостискання, автографи. День відкритих дверей – добра нагода наблизитись до народу. Вона підійшла, потиснула мені руку та привітно сказала «вітаю». Крім того, Меркель особисто показала свій службовий вертоліт. Міністр економіки Філіп Реслер куховарить перед публікою і для публіки. Прес-конференція без журналістів. Запитання міністрові фінансів Вольфгангу Шойбле про майбутнє Греції ставлять відвідувачі. Економічний розвиток все ще негативний, однак він є кращим, ніж минулого року. Тобто кризу вони ще не подолали, але перебувають на правильному шляху. У столичній студії Deutsche Welle також день відкритих дверей. Тут редактори ДВ аналізують ситуацію у Німеччині та світі, а відвідувачі спостерігають за їхньою роботою і знайомляться зі складним світом техніки.